просто. Коли підуть на депутатство? Нарешті. Так, тепер вже я вітаюся з тими нашими поціновувачами нашого каналу, які, можливо, налаштовуються на нашу хвилю саме от у цій порі, тому що саме... Привіт, Діночка. Добрий вечір. Саме от в цей момент ми з Дімою вітаємось, а це означає, що далі в нас просто знайомство з прекрасним. Прекрасно. Дім, розказуй, будь ласка, хто сьогодні? Я побачила там таких важковаговиків від нашого сучасного українського джазу, зокрема Наталя Лебедєва. Вона абсолютно чудовий піаніст, і вона буде сьогодні грати. Що я можу сказати, сьогодні взагалі огромне кількість зірок в нашій студії, які грають прекрасну музику, і іменних людей. Я думаю, що ми, мабуть, коли ближче підійдемо, зададимо питання непосередньо людям, які все-таки грають таку прекрасну музику. Це проєкт називається «Two Violins Band». Да, солистом, который является Илья Бондаренко, 16 лет, скрипач, виртуоз, и с ними такое. Лучшие музыканты из Аргентины. Вот. Представляет программу Jazz UA. Ви знаєте, це вже абсолютно новий рівень, Діма. Ти просто підвищує ставки, як то кажуть. Я можу сказати, що в чому взагалі доставляє радість наша програма. Тому що вона дає можливість показати те, що на широку масу не показується. Тому що от де показати таку програму, скажи, будь ласка. Це не покажеш на центральному телевидении, не покажеш. Тому що, говорять, не формат, і іменно то, що ми завжди повторяємо з Матвієм Юрійовичем, о том, що где показывать такую музыку? Вот наша передача, слава богу, имеет такую возможность показывать людей и те, кто начинают демонстрировать своего творчества. Возможно, мы кого-то найдем. И именитых артистов и музыкантов, которые смогут показать то, что где они не могут больше показать то, что только у нас. Возможно. Я, ты знаешь, хочу тебе подякувати, ну, ты ще вкотре, тому що ти молодець, ти дійсно робиш, ну, як на мене, неможливо, кожного дня з понеділка по п'ятницю. Отут у нас на нашому музичному майданчику абсолютно різні музиканти, різножанрові. І от сьогодні така, знаєте, музика, я б навіть так сказала, елітарна. Тобто це кулуарна музика для тих, хто дійсно хоче послухати і побалувати себе такою розкішною музикою. Наша задача – зробити так, щоб людям показати найкраще. Те, що, можливо, вони не бачили, а вони почнуть це любити, і це стане широкомасштабним для всіх абсолютно. Тому пропоную познайомитися з нашими музикантами. Добрий вечір, друзі. Я вітаю вас всіх. Добрий вечір. Що ви будете сьогодні? Як п'єса називається? Ми вирішили зробити такий трошки мікс нашої програми Jazz UA і також нашої програми тангової програми. І тому в нас буде така заміксована пісня. Перша частина – це буде «Коломийка» Михайла Бераківського, а друга частина – це буде… Давайте. Браво.
Браво! Браво! Це тільки була перша частина? Що? Окей. Браво. Ну, що можна сказати? Це було просто неперевершено. Правда, можна тебе до нас буквально на пару слів? Можна. Ти такий... А представ, пожалуйста, своїх друзей, які з тобою сьогодні грають. Наш басист – Фабіо Ромеро. Оскар Жунта. Браво. Єлена Жукова. І Наталя Лебедєва. Також Наталя Лебедєва. Браво. Слухай, ну ти молодець, я не знаю, і от єдине, я б хотіла, щоб ти звернувся до тих молодих, можливо, діточок, які ще не починають своє сходження, так? Ходять в музичну школу, які може набридла ця скрипка. От що б ти сказав? Що треба перетерпіти, тільки дуже коротко? Дуже коротко? Ну, перетерпіти, ну, не знаю, може тільки початковий етап перетерпіти, тому що через деякий час інструмент, з яким ти весь час працюєш і витрачаєш на нього дуже багато часу, ти починаєш його любити через деякий час і вже в кінці кінців не можеш без нього жити. Тому треба трошки
пограти на скрипці, якщо ви на ній граєте, потренуватися, повчитися, і потім вже любов прийде сама. І скажи, пожалуйста, я знаю, що ти по личному приглашенню Мішель Обами грав в Білому домі. Да. Вау. Так, так. Я думаю, що таких запрошень у тебе дуже багато ще буде. І що ти, твою музику дуже любить звісний дизайнер Кензо, а також Папа Римський, Франциск. Так, так, так вийшло. Боже, молодець. Ну, країна тобою пишається, це правда. Ми дуже-дуже раді, що у нас в країні є такі музиканти. І дійсно, в столь юний возраст ти граєш на дуже-дуже високому рівні. І ми дуже раді, будь-яка нова композиція, яка буде виходити, ми будемо дуже раді, то, що ти робиш це на дуже високому рівні. Спасибо тобі і твоїм друзям. Все, будемо відвідувати твої концерти, я так точно буду слідкувати тепер за тобою. Ну все, друзі, маємо вже приходити на нейтральну територію.